Культура каже, Ед кашляє. Роздобли малій, що ця музика чорна, кретин. Я ще в школі скорив кисяк, який ти вчора крутив. Голосно грає музика, знову знизу валає сусід. Він дає дупля, що це за трек збиває з усі. Якби не ваш музон, підари, я би був цілком нічого. Думав, полюбив людей, виявилось це конячок. Ви мені не друзі, навіть не знайомі, ви чо? Я далі в андеграунді, ніби зиновій гучок. Та це не заважає, давайте два мікро. Зриваєм все навколо, хляпає над вами кров. Розбиті йобла, бутилки навколо зал кривавий. Після наших квартирників клуби закривали. Реп не для тебе, ти опинився нечайно там. Всі на одне їбало, де я, блять, це Чайнатаун. Ви трахаєте баб, та їм походу лоскотно. Не кажи, що ти поет заради Маяковського. Ковбої курять Мальборо, не повезло коням. Що курять репірає під вашим музло куняв. Від вас опасніший навіть з волиною на пульки. Бо я не жру лайно, как будто это бургер. Можеш не слухати це, думай про тебе в любому випадку. Глава не почне слухати тебе, пішов би на всякі реп-сокси, потім би піздець смердів. Тупак ужив, послухав реп і знову при смерті.